Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова і до подій, які стались на цей час. Сьогодні на Миколаївщині люди перекрили одразу дві траси державного значення Н-11 та Н-14. Вимагають повернути Миколаївську область кошти на ремонт доріг. Жителі села Восіяцьке Іланецького району перекрили трасу державного значення Н-14 Миколаїв-Олександрівка-Кропивницький. Жителі з плакатами встановили намет і заблокували рух всього транспорту. На плакатах написано: «На Миколаївщині теж живуть люди, які не тільки на Вінниччині. Найгіршим дорогам України найменше грошей. Це як? Гройсман, будемо стояти до кінця». Сьогодні ж проходить перекриття автодороги Н-11 Миколаїв-Дніпро. Організація «Полтава-Будстрой» везла бетонні блоки, якими повністю перегородила виїзд з міста Баштанка. Підрядник провів роботи, тепер же є ймовірність того, що їх не оплатять. Нагадаємо, 5 вересня Кабінет міністрів України перерозподілив кошти в сумі 98 мільйонів гривень, призначених на проведення ремонтних робіт доріг державного значення Миколаївській області. І до інших подій. В Миколаєві за останні два дні невідомі поламали фотозону на розі вулиці Соборної та проспекту Центральному та арт-об'єкт напроти будинку художників. По роботі в 8:00 утра наша бригада приїхала для того, щоб прокладувати плітку. О 8 годині ранку наша бригада приїхала для того, аби покласти плитку, стелити її далі. І побачили, що ліхтар зламаний. Хтось, напевно, на ньому намагався, або залазив, або ще щось. Викликали бригаду, приїхала бригада ремонтників, зняли ліхтар і поїхали лагодити його. Більш міцним будуть варити, чи удосконалити його будуть. Це дуже поганий поступок. І я вважаю, що це... Дуже поганий вчинок, і я вважаю, що цей вчинок негідний громадянина нашого міста. Тому я вважаю це ганебним вчинком. Голова адміністрації Центрального району Олександр Береза обіцяє, що лавку відремонтують. Неприємна ситуація сталася, я так розумію, сьогодні, мабуть, вночі. Демонтували його вже буквально зараз. От я приїхав, дивився на цей процес, як демонтували. Сподіваюсь, що сьогодні-завтра його відремонтують. Ми, в принципі, ще не встигли, скажімо, там, оформити акти там, приймання здачі. Тобто він ще, в принципі, не був готовий. За нього ще навіть кошти не були сплачені. Такі арт-об'єкти мали встановити по всьому місту. В принципі, в Миколаєві поки що не багато таких арт-об'єктів. Буквально вчора розмірковували і почали вже підбирати певні ідеї, щоб продовжити цей асоціативний ряд з ліхтариками. На проспекті Центральному також реконструюють фотозону «Я люблю Миколаїв». Це відео з камер спостереження. Видно, як хлопчик стрибає по літерах, потім провалюється в одну з них. Юрій Ковеньов виконував цю фотозону на замовлення. Пояснює, строк виконання робіт був маленький. Так як були дуже зжаті у нас сроки, 10 днів, всього лиш займала ця робота, тому часть робіт ми не продумали. Не продумав момент, що люди будуть бігати по них, будуть сідати на них. Думали, що просто зіпруться на них чи сядуть на букву О, тому що вона усилена. Сьогодні першу букву вже зняли для реконструкції. Її мають встановити сьогодні по обід. Всю фотозону мають замінити до кінця цього тижня. По три букви за день і вони будуть міцнішими. Розповіли, і як далі реконструюватимуть сквер позаду. Сквер планується розширитись аж до Макдональдсу. Виконан буде в такій же інтерпретації, як і планується ще додаткова лавочка. В стилі, як уже є у нас, як ми бачимо, полукругом, щоб ще більше людей змогли комфортно сидіти та насолоджуватися красивими видами нашого рідного міста. Скільки коштують роботи, не говорять. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У будинку на вулиці Театральній 25В у одному з під'їздів відключили газопостачання. Мешканці п'ятиповерхівки сьомий день готують їжу за допомогою електроприладів. Чому склалась така ситуація та що робити людям, дізнавались наші кореспонденти.
Тиждень тому до цього будинку приїхали співробітники Миколаївгазу та перекрили мешканцям другого під'їзду газопостачання. Ольга Чемересюк проживає на другому поверсі. Говорить, намагалася з'ясувати у газівників причину. До міськгазу звертались на другий день. У понеділок відключили. Вже у вівторок ми вже звертались туди. Під час проведення комплексного приладового обстеження газопроводів було виявлено виток газу на крані воду до будинку. Для того, щоб усунути цей виток газу, необхідно було перепакувати кран, і ці газонебезпечні роботи завжди супроводжуються відключенням від газопостачання або від цілого будинку, або лише стояка, куди веде цей газопровід. Мешканці під'їзду підозрюють, газ перекрили через мешканця однієї з квартир, який не сплачує за послугу і має борг. Я вважаю, що це дії незаконні, що підставляють нас, щоб у тій квартирі, у якої проблемна 36-та квартира, щоб там не можуть туди дістатись і хочуть, щоб сусіди, значить, на цю людину вплинули і щоб вона відчинила двері. Він просто не відчиняє. Він з нами розмовляти не хоче. Уникає. Він уникає і тих, котрі приходили з міськгазу, стукали і все. Щоправда, вони приходили у неурочний час. Але вони кажуть, що ми домовлятись з ним не будемо. А він не хоче туди йти. У публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз» відповідають, борги не пов'язані з перекриттям газопостачання у цьому будинку. Збором коштів займається ТОВ «Миколаївгазбуд». Вони роблять підрахунки по особовим рахункам і люди сплачують кошти до них. ПАТ «Миколаївгаз» займається лише технічним обслуговуванням газопроводів, бо до боргів немає ніякого відношення. Якщо людина не хоче допускати до свого приміщення, може бути декілька причин. Або в неї є порушення якесь, і вона не хоче показувати, що в неї є порушення. Наприклад, самовільне приєднання якогось газового приладу, або самовільна допустановка приладів, що не погоджено з проєктом, не отримані техумови. Це є порушенням і вона має бути відключена від газопостачання. У цій квартирі проживає чоловік, у якого є борг за газопостачання. Нам не вдалося поспілкуватися з цією людиною. Між тим, вирішення проблеми напряму залежить від мешканця 31-ї квартири, говорить Еліна Луцкевич. Ми, газівники, виконуємо свої роботи згідно регламенту. Нам треба потрапити в квартиру. Людина не відчиняє. Ми не маємо права туди потрапити. Що ми можемо зробити? Нічого. Звичайно, наші люди йдуть. Наступного дня вони приходять знову, дзвонять у двері, ніхто не відчиняє, вони знову йдуть. Води гарячої ні, не помитися, ні інші процедури зробити. Не постирать, то же самое, стирка собралась, холодной водой не постираешь, кипятильником не нагреешь на стирку. То есть одни такие ущербы, ущербное состояние такое. И по какой вине, если исправно платим, если почему мы должны быть заложниками? Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00, тож не пропустіть.